Вона бігала вулицями Сан-Франциско, повз Колізей у Римі і через Манхеттен у Нью-Йорку. Та якось під час чергового марафону Тетяна Гриньова зрозуміла, що біг без цілі не приносить їй задоволення. Тепер українка не просто бере участь у марафонських забігах. Вона займається благодійністю. Математик за освітою та інтернет-підприємець, вона пробігла 12 марафонів за 12 місяців. За цей час, рекламуючи свої забіги, Тетяна зібрала на потреби хворих дітей майже 1 000 000 гривень. Усі можуть все.